тролейбус номер 33 поїхав. А ми йдемо до фонтану, подивимося, як він всіма барвами виграє, бо починає вже трошки-трошки тиміти. Тільки хотів фонтан показати, він перестав. Туди, куди? Вода справжня, мокра. Бачите, на мене потрапила. Це не імітація води. Національний музей. Там біля музею все по-серйозно. Включають вже ліхтарі. Подивимось, чи ще десь є вуличні музиканти, чи вже не грають. Я теж сьогодні по музиці, я бачу. Двадцята 34. Thank you.
там вийшов забабахали. Цікаво, встигну я на 33-й тролейбус чи не встигну? Від того, чи встигну, чи не встигну, залежить, коли закінчиться відео. Цікаво, правда? Квест.